В одному з районів Воронезької області впала ракета, яка, ймовірно, була випущена по території України. Інформацію про це поширили місцеві засоби масової інформації та офіційні представники. Місцеві мешканці розмістили в мережі відеозаписи та фотоматеріали, на яких показані пошкоджені будинки. Влада підтверджує, що ракета потрапила у село Петропавлівка, спричинивши вибух. Губернатор Воронезької області назвав цей інцидент аварійним схід боєприпасу, не уточнюючи, яку саме ракету стосується ця подія. Заявляється, що ніхто внаслідок цього не постраждав, але зафіксовані руйнування в семи житлових будівлях з пошкодженням скла, дахів та несучих конструкцій.